Добрий вечір. До вашої уваги підсумковий випуск новин. Мене звати Тетяна Рева. Жестовою мовою перекладає Галина Абраменко. І сьогодні говоритимемо про таке. Аби військові скоріше повернулися у стрій, у черкаській лікарні просять грошей на реабілітаційну кімнату. Краще, щоб вони були в окремому місці, вони спілкуються друг з другом. Промандрували пів України у ящику від боєприпасів. Як живеться в Черкасах бойовим бджолам з Бахмута? Зробили всі ці підсилення і вони самі собі вибудували житло. Сушать листя смородини, м'яти та різнотрав'я. У Чорнобаї місцеві готують чаї військовим. Не тільки сама, а й сусіди. Ну, хто як може. Кімнату для реабілітації поранених військових планують зробити у травматологічному відділенні однієї із черкаських лікарень. Там бійці відновлюватимуть роботу нижніх та верхніх кінцівок після операцій, розповів завідувач Юрій Бейкун. Бо ж досі пацієнти займалися з реабілітологом прямісінько в палаті. Нині ж шукають кошти. Хто може допомогти? Дивіться. Кожне згинання коліна. На мене. Кожен новий рух дається не просто. Крок за кроком військові ведуть боротьбу. Та вже за своє здоров'я, аби знову повернутися в стрій. Роздробив кістку, там поранення було. В больницю попав 14.06.22 року. Ну, грубо говоря, вже лежу другий місяць. Це Сокіл. Поранення отримав на Донеччині. Позаду 5 операцій, попереду реабілітація. І нога не настільки згинається, як хотілося б, і не настільки працює, як хотілося б. Крім того, у нього багаточисленні поранення мілкі, за наявністю мілких осколків, які роздражають йому нерв, визивають больовий синдром. Ну, ми стараємося з цим справитись, допомогти йому максимально. І ось під наглядом реабілітолога пацієнт пробує самостійно піти. Відновлення військових було б і кращим, і швидшим, говорить завідувач Юрій Бейкун, аби існувала окрема спеціальна кімната. Для того, щоб провести реабілітацію, потрібні необхідні тренажери, необхідне обладнання і місце, де вони мають займатися. Краще, щоб вони були в окремому місці, вони спілкуються друг з другом. Він бачить результат у когось другого з пацієнтів, це його дає йому натхнення ще більш активно працювати. Місце для такої кімнати знайшли прямісінько у фоє відділення неподалік палат, показує фізичний терапевт Юрій Зайцев. Тут у нас цей хол весь зашивається стеклопакетами, це буде така open space зона. Тут у нас планується бути зеркала на цій стіні, будуть великі, щоб хлопці коли займаються, вони бачать результат свій. У планах лікарів встановити тренажери. Ось ці – привезена із Польщі гуманітарна допомога. Втім, для того, щоб кімната реабілітації в лікарні з'явилася, потрібно 250 тисяч гривень, каже завідувач. Сюди буде входити стеклопакет, панелі стеклопакетні, двері, заміна підлоги, спеціальне гумове покриття буде для підлоги, зеркала, ну і ремонт, демонтаж старої плитки і нове покриття. У всіх бажаючих, всіх, хто хоче, щоб наші захисники швидше повернулися в строй. Було б дуже добре, якби ця площадка була. Трошки більше вправ би реабілітолог надавав би і, можливо, і швидше процес встановлення пройшов би. Лікар говорить, долучитися до збору грошей може кожен. Тетяна Рева, Анна Сенченко. Новини на Суспільному. Черкаси. Апарат для штучної вентиляції легень, монітори стану пацієнта та ліки. Такий вантаж від Житомирського гуманітарного хабу отримала одна із лікарень Черкащини. Як розповіла головна лікарка закладу Людмила Борецька, це медичне обладнання допоможе підвищити якість надання медпослуг та полегшить роботу лікарям. Його розподілять між реанімацією та операційною. Як додала лікарка, їхня установа обслуговує пацієнтів із 3 громад та внутрішньо переміщених осіб. Аварійних викликів щодо забитої каналізації у Черкасах побільшало вдвічі за останній рік, розповів виконувач обов'язків начальника дільниці водовідведення Олег Кравець. Каже, усе через недбалість людей. Вони викидають туди все, що завгодно. Аби запобігати аваріям, бригади Черкасиводоканалу постійно проводять профілактичні роботи на каналізаційному колекторі. Сьогодні відкачували стоки по вулиці Героїв Дніпра. Чистили лінії до будинків, додав бригадир Іван Боровик.
Таку процедуру, говорить, тут проводять щомісяця. Слани відкачки вставляємо у колодязь. Зараз буде мити і відкачувати те, що буде із каналізації. В мережах водовідведення дуже багато з'являється сміття. В мережі з'являється все – від памперсів до посуди. І ми навіть свіжі буряки витягували. Тобто, а це все засмічує каналізацію. Ми виїжджаємо постійно, тобто у нас є аварійна бригада, яка виїжджає на виїзди. Ну, якщо рік назад в середньому було 8-10 виїздів на день, то зараз 16-17. Ще одним чинником частих аварій Олег Кравець називає зношені лінії. Каже, вони не замінювалися останні 60 років. Зараз міняємо по можливості, але це великі кошти. Дійсно великі кошти, потребують спеціальної техніки, багато людей. У ящику від боєприпасів проїхали 700 кілометрів. Військовий Олександр Афанасьєв привіз до Черкас бджолине сімейство. Знайшов їх після одного із обстрілів, коли обходили територію, розповів Суспільному чоловік. З бойовими бджолами змінював місце локації та ховався від куль і ракет. Нині вони обживаються у Черкасах. Їх вже встигли охрестити переселенцями. Більше Вікторія Гончарук розповість. Розпалює димар, з ним прямує до новоприбулих бджіл. Підемо до нашого туриста, який проїхав 700 кілометрів. Це корінні жителі Бахмута, жартує військовий Олександр. Їх в один із днів травня знайшов після обстрілу. Тоді, каже, вчувши гул бджіл, згадалася власна пасіка. Вийшов на вулицю і бачу, як рій збирається сісти. Я за ним довго ходив, бо він щось так збирався сідати і довго не міг сісти. Потім він вибрав, слава Богу, не дуже високо, деревинку собі, сів. Я взяв з-під пиріжків ящик, посадив, спочатку його струсив в звичайний ящик. Житлом для бджіл став ящик з-під боєприпасів. Перш за все, він вузенький. Коли вони до стінок поприкріплюють, воно не обірветься. Тобто це повністю якби стандартна дуплянка, тільки вона не кругла, а квадратна. Вона герметична. Її можна тільки літочок тряпочкою так прикрив, і він готовий переїжджати на нове місце. Зробили всі ці підсилення, і вони самі собі вибудували житло. З ними неодноразово змінював фронтову локацію, а щоб бджолине сімейство безпечно втрапило до Черкас, залучив волонтерів. Волонтери просто привозили допомогу військовим, і потім мені треба було їхати на Черкаси, вони згодилися довести їх бджіл. Що тато повернеться з фронту не сам, а з бджолами, точно не очікував, розповідає син Ярослав. Пізно було, я ждав дуже папу. Я бачу цей вулик і думаю, я не поняв, що це вулик. Я питаю папа, що це таке? Він каже, вулик. Я зразу не зрозумів, може якась шутка, а то оказується вулик. Там його так доставали акуратно, щоб він не відпав. Любов до цих комах у них в крові, говорить Олександр. Тому нині зі щемом у серці дивиться, як у фронтових містах бджолині сімейства залишаються без господаря. Ще один вулик я знайшов біля Берестового, прямо в будинку. Він там станція, полустанок такий, і прямо в стіні будинку знайшов я бджіл. Да. Ну, їх достати туди зараз складно. Так що після перемоги поїдемо. Ще один вулик з Донбасу привозить. Так, все, дівчата, давайте. По домам. Щоразу, коли повертається зі сходу, біжить до своїх вихованців. Коли б я откуда не приїжджав, перше я йду на пасіку, дивлюся, як вони працюють, а потім вже годую курей там, чи ще щось роблю. А в першу чергу на пасіку. Нині у їхньому бджолярському полку підростає гідна заміна – син Ярослав. Інструктує його по догляду за бджолами Олександр телефоном. Угу. Папа розказує, що як я допомагаю, должен наливати сиропи в ємкості. Я думаю, треба продовжувати, бо як продовжувати свій рід бджоляря.
Медовим врожаєм від бджіл з Бахмута будуть частувати колег військових. Вони, говорить Олександр, допомогли йому врятувати їх від вірної смерті. Вікторія Гончарук, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси. Сушать на горищі будинку культури. У Чорнобаї, на Черкащині, місцева молодь готує чаї для військових. Лікарські трави приносять місцеві, їх висушують та формують у пакети з теплими побажаннями, розповіла Суспільному лідерка молодіжного простору «Лайфхаус» Дарина Гонтар. Посмакувати чаями захисники зможуть ближче до жовтня. Більше Вікторія Гончарук розповість. На устеленому горищі будинку культури сушаться лікарські трави. Меліса, ехінацея, чорнобривця, ті самі чорнобривці, пижмо, деревій, звіробій, материнка. У мирному житті можна було почути, як на сцені виступають артисти, розповідає художній керівник Андрій Купчин. Нині ж піддаші над нею задіяли для волонтерських потреб. Ми це приміщення використовуємо як місце, де можна посушити цілющі трави, які приносять жителі Чорнобаю, які ми потім будемо пакувати і передавати нашим землякам, які зараз на передовій боронять Україну від ворожих загарбників. Вже висушені трави у двох торбах на велосипеді привезла і жителька Чорнобаю Неля Приходько. Їх несе до місцевого молодіжного центру. Тут і збір є, тут і ван-чай, і деревіні, що хочете, да? Щоб був смачний. Дякую. Листала в Фейсбук і звернула увагу, що наша молодіжка таке організовує. От і рішили, і не тільки сама, а й сусіди. Ну, хто як може, лише би чи мебу допомогти. Ініціатором чайного збору для військових стала місцева вчителька. Потім цю ідею підтримала молодь, каже Дарина. В перші дні були вражені, наскільки активно люди приносили трави. З 3 до 6 принесло дуже багато людей, і різноманітних трав, і плодів, і вже сушених, і тільки збираних. Нині приміщення молодіжки завалене різнотрав'ям. У нас на столі зараз розкладені трави, які вже висушені. Тут найбільше є листя смородини, липа, м'ята, різні трав'яні квіти, які взимку і в холодні пори допомагають зігрітися. І це дуже скоро потрібно буде нашим захисникам. Формують чай із 3-4 інгредієнтів. Його, за словами Ніки, має вистачити на 7-8 заварювань. Це ароматний збір, тому ми кладемо сюди цвіт липи, нагідки, а також м'яту. І обов'язково прикріплюємо такі надписи, щоб воїни, коли їх відкриють, надихнулися ноткою позитиву. Цю серію назвали «Випий чаю з Чорнобаю». Відтак, кажуть дівчата, земляки зігріються не лише напоєм, а й теплими спогадами про рідний край. Вікторія Гончарук, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина. Для плетіння маскувальних сіток та кікімор в одному з волонтерських центрів Черкас не вистачає ні людей, ні матеріалів. У перші дні охочих було вдосталь, та останній місяць приходить до 10 осіб. Це ті волонтери, які розпочали свою роботу ще у 2014-му, розповіла голова Центру допомоги армії Оксана Циганок. Каже, потреба військових щодень збільшується, але закрити їх фізично не можуть. Більше у сюжеті Тетяни Зозулі. Нарізає стрічки пан Віктор із Херсона. Каже, протягом 2 місяців щодня приходять сюди з родиною. Допомагають, бо хочуть швидше повернутися додому. Я теж пенсіонер вже, ну, приходиться допомагати армії. І різних кусочків ріжемо, тому що треба, що є, то Оля привозить, що знаходить матеріал, то ми і нарізаємо, що можемо, і плетуть. З березня до плетіння сіток долучився черкащанин Павло. Говорить, має порушення зору, проте волонтерство стало невід'ємною справою у його житті. Я хочу, щоб наша країна перемогла. І саме тому я шукав, чим я можу бути корисним. І мене запросили сюди, щоб я приплів стрічки. Поруч із сітками плете кікімори черкащанка Альона Кравченко. Каже, за місяць опанувала всі техніки. Легший варіант і ваші, дивлячись і куди.
Ну, тобто є у нас основний ліс, а є лісостеп. І ми підбираємо по кольору і плетемо. Взагалі-то такий процес, він... Не, бачу, що не швидко робиться, але просто такий, коли ти з ним займаєшся, ти наче чимось зайнятий, як то захоплюєшся. Це мені показали там пару разів, і воно і не важко його плести. У перші дні повномасштабного вторгнення тут було декілька сотень людей. Нині ходить до 10. Допомоги катастрофічно бракує, розповідає волонтерка Лариса Анісімова. Вона в цій справі з 2014-го. Зараз нині дуже рук не вистачає. Дуже. Через слабость. Ну, я розумію, хтось уїхав, взагалі емігрував, хтось знайшов роботу, бо тоді ж багато зовсім не працювали. Ну, треба плести, треба. А якщо ми не будемо плести, хто буде це робити? Напередку ж не будуть плести ці сітки. Та й в тканині завжди є потреба, каже волонтерка Ольга Воскобій. І показує, яку потрібно приносити. Безпосередньо камуфляжка, це безпосередньо колір олива, ну або ж природні відтінки зелені, а також ось такого от піщаного кольору. Але можна приносити біле, яке от ми фарбуємо от в такий от колір. Для кікімор нам потрібні ниточки. Це пряжа для в'язання природних кольорів зелені, а також піщана, кофеїна, світло-кофеїна, залежно від регіону, куди потрібна дана кікімора. Бійці замовляють до сотні сіток та півсотні кікімор щотижня. Але нині через малу кількість волонтерів усі прохання не встигають виконувати, додає жінка. Це кожен підрозділ просить там 5 сіток розміру, там 7 на 8, 3 сітки розміру 10 на 10, там 8 сіток 3 на 4. Тобто це не йде одна сітка на один підрозділ. І, звичайно ж, для цього потрібен час, для цього потрібен матеріал і, головне, для цього потрібні волонтерські золоті вправні ручки. Кожна сітка – не одне збережене життя військових, каже голова Центру допомоги армії Оксана Циганок. Велика проблема в цьому, тому що в нас зараз навіть черга на сітки більше 2 тижнів. Ми не встигаємо фізично, бджілки наші не встигають їх плести. А потреба в цьому дуже велика, тому що навіть після кожного обстрілу ці сітки можуть згоріти. Сітки реально рятують життя, рятують нашу техніку. Тут кується перемога, тут плететься наша перемога. Тетяна Зозуля, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси. Хотіли показати, що ми боремося, перемагаємо і віримо. Так про виставку плакатів, присвячених українському супротиву під час повномасштабної війни, розповідає директорка Черкаського художнього музею Ольга Гладун. До експозиції долучилися професійні художники, дизайнери та студенти. Їхні роботи можна побачити у Черкаському державному технологічному університеті. Роботи присилали з усієї України, з усього світу. Роботи присилали на пошту і створювали онлайн-виставки. Створили на Behance якби сторінку і так працювала Вольна Нова. Але ідея показати, тобто в офлайн, знову-таки з'являється в технічному університеті. На першому плакаті зображено якраз ворог у вигляді птаха-дракона, у якого є корона на голові, тобто це тиранія, це король, який прагне поглотити все живе. Є серія робіт, але представлена одна долоня, на яких кожен палець означає домівку з включеним світлом. Бо коли почалась війна, це все-таки була ніч, всі якби прокинулись від страху, і я вирішила зобразити таку долоню. Ти, коли приходиш сюди і бачиш ці плакати, і бачиш оту щирість студентів, щирість молоді, як вони розуміють сьогодення нашої України. Нам треба думати, тримати себе в руках і йти до перемоги. На виставці представлено і 40 робіт. Вони будуть доступні для охочих понад місяць. Це все, що встигаємо розповісти, а ще більше інформації, як завжди, вже є на сайті Суспільного та у соцмережах. А про новини погоди слухайте далі. За прогнозом черкаських синоптиків, температура повітря завтра, 11 серпня, по Черкаській області вночі 12-17, а вдень 22-27 градусів тепла. Мінлива хмарність, невеликий короткочасний дощ та гроза. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. У Черкасах температура вночі 15-17, а вдень 25-27 теплих градусів. Мінлива хмарність, невеликий короткочасний дощ, гроза. Вітер північно-східний 7-12 метрів.
кілометрів за секунду. Атмосферний тиск та відносна вологість повітря коливатимуться.